Доброго дня, шановні садівники. Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі Бутсад. Сьогодні ми поговоримо про підбір видів рослин для живоплотів, або, як правильно говорить, щільних лінійних насаджень в тіні. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Ми часто говоримо в розмовній мові живоплід такий, живоплід сякий. Правильно, це все називається щільні лінійні насадження, які бувають формовані або стрижені і не формовані або не стрижені. Ми говоримо про щільні лінійні насадження, стрижені або формовані. Неправильно, некоректно називати всі ці щільні лінійні насадження живоплотами, тому що вони відрізняються по висоті. До коліна півметра – це бордюр, від півметра до двох метрів – це, власне, живоплід, і все, що вище двох метрів – це жива стіна. Сьогодні ми поговоримо про підбір рослин для живоплотів від півметра до двох метрів в умовах тіні. Ця тема є, на мій погляд, вкрай важливою, тому що там, де в садах, де хочеться зробити живоплід, і я бачу посаджені туї, чи барбариси, чи ще Бог знає що, те, що потребує світла, але його висаджують тінь, це просто повільна смерть для таких рослин. Як підібрати вид рослин для тіні, сьогодні ми з вами і з'ясуємо. По-перше, треба розібратись, тінь від чого. Якщо це під кроною дерев, це одна тінь, там, крім того, що мало сонця, там іще є вплив, алелопатичний вплив з рослини, під якою ростуть, ми хочемо посадити, це, власне кажучи, цей живоплід. Тому на фотографії зараз ви бачите, що граб під кленом почуває себе дуже погано. Хоча, здавалось би, наче сонце йому і вистачає, по крайній мірі, в першій половині дня. Але він страждає від того, що накритий зверху кроною клена. Тому, коли ми говоримо про тінь, тінь буває різною. Тут, де я зараз стою, це тінь від будівлі. Це не така проблема. Але більшою проблемою є, коли тінь створена кроною дерева. І тут ви знаєте, що є рослини, які вкрай агресивними, називають вкрай агресивними або вкрай поганими сусідами. Самий відомий такий поганий сусід – це горіх грецький. Під ним, як кажуть, нічого не росте. Згадайте, ви бачили, кожен з вас бачив грушу, дичку, з якої падає тисячі-тисячі плодів, і все це вкрите під грушею рівномірним шаром плодів з великою кількістю насіння. Оси там літають іще, все так виглядає. Кожен, по крайній мірі, в дитинстві, я думаю, таку грушу коштував. Але ви ніколи не побачите під цією грушею хоча б один проросточок цієї груші, правда? Тому що так придумала природа, чи груша домовилася з природою про те, щоб пташка має приїсти, прилетіти, взяти ту грушу, з'їсти і полетіти собі на луг, уже де пустир якийсь, і там залишить насіннячко цієї груші. Так придумала природа. А все те насіння, яке лежить під грушею, не проростає. Чому? Тому що мамка-груша виділяє такі речовини, які стримують розвиток собі подібних. Вона не пускає їх до розвитку. І це не тільки груша. Згадайте, березовий гайочок. Правда, красиві стовбури, гарні крони зверху, але ви ніколи, і тисячі насінин, які сипляться, коли в вересні місяці сипляться з цих крон, але ви ніколи не побачите щітку сіянців під березою собі подібної берези. А на пустирі, як груша, про яку я згадав, так і береза, виростає завжди першим. Чому так? Якраз із-за алелопатичного впливу, тому що рослина не дає розвивати собі подібним. В сосновому лісі ви ніколи не побачите, хоч теж шишок падає тисячі, мільйони штук, ви ніколи не побачите там, ну, одно-двохрічні сіянці побачите, але щоб це був якийсь підлісок, який там конкурував потім із дорослими соснами, це швидше виключення. Тому я так довго вам розповів про те, що тінь буває різною. Якщо це тінь під кроною дерев, то це ще більш жорсткі умови, ніж тінь, якщо утворена будівлею. Під кронами дерев, от ця рослина, з якої я хочу почати, магонія подоболиста, вона, в принципі, справляється. Я бачив її під кроною кленів, каштанів. Вона росте, не можу сказати, що вона себе там добре почуває, але вона справляється, вона хоч рости може в таких умовах. І тому вона заслуговує величезної поваги, і, на превеликий жаль, вона зовсім не часто використовується на сьогодні в наших садах. Хоча, на мій погляд, вона того варта.
неї ще й плоди такі красиві, подивіться, зараз осінню ось будуть. Вони ще й їстивні, я про це вже якось говорив. Кисленькі, правда, а ще вони цвітуть жовтим кольором, і це додає їй декоративності. Ну, саме головна декоративність в цьому красивому, глянцевому, темно-зеленому листочку. Подивіться, оця доріжка, ми її стрижемо, ми говоримо про щільні лінії насадження, так? Ми її стрижемо раз в рік. Да, це не самшит, це не ялівець, це не тує щільною кроною. Але магонію, якщо її стригти хоча б раз або два рази на рік, то ми досягнемо щільності в насадженнях, і ми отримуємо якраз це щільне лінійне насадження. Що важливо, вічно зелене. Це вкрай цікава рослина для таких щільних лінійних насаджень, живоплотів в умовах тіні. Магоня, на перший погляд, така стійка рослина, але в неї є один дуже важливий нюанс. Вона вкрай тяжко пересаджується з голою кореневою системою. Коли росте в ґрунті, копнули з голою кореневою системою, пересадили. Це для неї величезний стрес і відпад дуже великий, перевірено на практиці. Тому я рекомендую використовувати рослини тільки вирощені в контейнерах. Коли вони зразу були посіяні в поле, потім принесли сюди, ось уже оплетена коренева система легенько, такий саджанець уже готовий до посадки. Висаджувати треба, якщо ми хочемо зробити живопліт, дві, максимум три штуки на метр погонний. Ну, от, рахуйте, що це ось метр. Це десь така схема. Раз, два, три. Цього буде більш ніж достатньо. Принцип простий. При такій схемі посадки ми за 2-3 роки отримуємо уже щільну, відносно, вони заростуть і буде щільний такий живопліт. Можна посадити дві штуки на метр, ну тоді чекати прийдеться років 4. Тут вирішувати вам, як швидко хочете отримати такий результат. Вона любить полив, росте практично на любих ґрунтах, то любить, як і всі, поживний, легкий, за механічним складом ґрунт. Наступною рослиною, яка відносно добре переносить тінь, а я би сказав, краще все-таки напівтінь для неї, це тис ягідний. Це рослина, ось так вона виглядає в юному віці, в такому горшку. Рослина, яка, в принципі, теж росте в практично любих умовах, але любить напівтінь, розсіяне світло, в тіні, ну, може трошечки все-таки повільніше рости. Який в нього є важливий нюанс? Якщо попередня наша претендентка, так її назвемо, була з красивими квітами і їстивними плодами, то цього тису ягідного ні в якому разі їсти не можна. Плоди в нього, з самої назви ви вже чуєте, ягодки, такі як ягідки, вони виглядають яскраво-червоного кольору, їсти їх ні в якому разі не можна. Вони ядовиті. Та вся рослина, власне кажучи, є ядовитою. Тому, враховуючи цей факт, її не можна використовувати для дитячих майданчиків, в дитячих садочках тим більше, там, де знаходяться діти. В садах, парках, скверах можна. В себе на ділянці теж, звичайно, можна. Не треба його боятися. Ну, все ж таки, ми не ходимо, не їмо там кожен раз рослини, які ми посадили в себе в саду, правда? Тому з цим, знаючи цей факт, використовувати його можна, і він зараз, сьогоднішній день, один із самих популярних і стійких рослин для таких щільних лінійних насаджень, для живоплотів в умовах розсіяної тіні або напівтіні. Висаджувати його треба так само, як і магонію. 2-3 штуки на метр погонний. Готові чекати, висаджуємо рідше. Якщо хочемо бистріше ефекту, висаджуємо густіше. Останній сьогоднішньому списку, я спеціально залишив його на самий останній момент, є рослина, яку всі ви бачили в лісі, коли збирали гриби, але ніколи її не бачили в умовах саду або в парках чи скверах. Чому? Я не знаю відповіді на це питання. На жаль, вона незаслужено забута. Це бересклет європейський. А в народі його називають ще котячою гордістю із-за форми червоненьких цих плодів, які зараз у нас там вже серпень місяць, а вже в вересні, в жовтні вони матимуть таке яскраво-червоне забарвлення. І, власне кажучи, це є однією з основних декоративних властивостей даної рослини.
Порівняно з тим, про які ми сьогодні говорили, це магонія і тис. Брестлет європейський – це листопадна рослина. В нього листя, не можна сказати, що таке глянцеве, як у магонії, чи такі дрібненькі листя, як у тиса. Звичайний собі листочок, матовий, зелений, нічого, здавалось би, особливого. Сама основна його перевага в тому, що він росте в умовах абсолютної тіні і практично під любими рослинами. Що ще важливо? Помилково люди вважають, що він розростається кореневищами. А ми з вами знаємо, що для створення щільних лінійних насаджень, живоплотів, будь-то бордюри чи живоплоти, використовувати рослини, які дають кореневу порость, ніякому разі не можна. Саме тому ми не можемо використовувати для цього такі рослини, як терен, обліпиха. Вони, в принципі, стрижуться і все в них добре, але із-за такої їхньої особливості ми їх використовувати для створення живоплотів не можемо. Бересклет не дає кореневої порості. Так приспособився до умов свого існування, що гілочки чи корені він дає прямо під листям, під цим настом листяним, і вони поширюються собі в різні боки, і там утворюється потім, таким чином розростається, утворюються нові вже рослини. Тому це такий спосіб його вегетативного розмноження, поширення, скажімо так. Ну, абсолютно спокійно він росте без утворення таких пагонів. Він не дає кореневої порості. Посадковий матеріал, ну, ми особисто на розсаднику осокори його не вирощуємо, тому що немає запросів на цю рослину. В лісі накопати його можна дуже багато. І, да, звичайно, що з лісу він не буде такий там декоративний, вже кущиком сформований, як ми це, як я показував вам там посадковий матеріал на розсаднику. Але якщо хочеться комусь дешево і сердіто, і із того, що можна використати, ось, будь ласка, вам лайфхак, як можна зробити живопліт в умовах тіні без особливих затрат. Що ж, дякую вам, я розповів вам уже сьогодні всі секрети. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Успіхів вам в садівничих справах і добробуту!